17 жовтня в рамках офіційного візиту в Україну голови комітету начальників штабів командувача військово-повітряних сил Збройних сил Республіки Індія індійська військова делегація прибула до Севастополя. На аеродромі Бельбек, де базується Севастопольська бригада тактичної авіації імені Покришкіна Повітряних сил Збройних сил України, члени іноземної делегації ознайомились з тактико-технічними характеристиками та бойовими можливостями вертольотів Мі-8 МСБ та Мі-8 МТВ. Ми працювали 10 років, створив КБ, сертифікував КБ по створенню вертольотів і модулів на вертольот. Предложили программу модернизации, она утверждена сегодня. И в прошлом году, даже два года назад, мы провели мощные работы на Ми-24, заменив двигатели эти. Сегодня сам вертолет участвует в миротворческих операциях. Затем мы взяли за Ми-8 МТВ, или экспортный вариант называется Ми-17. Более, не только мы заменили, скажем, двигатели и там системы, но мы поднялись на высоту, мы установили рекорд. Сначала 8100, затем 8200 метров на Ми-17 или на Ми-8 МТВ. А переделав платформу Ми-8Т и получив сертификат гражданский на вертолет Ми-8 МСБ, мы поднялись в этом году в Феодосии с помощью военных летчиков. Поднялись на высоту 9 километров 150 метров. Конечно, эти рекордные величины не только возымели успех, а привлекли внимание. Сегодня Украина уже считается не только самолетостроительной державой, но сегодня она уже становится и вертолетостроительной державой. Голова комітету начальників штабів, командувач військово-повітряних сил Збройних сил Республіки Індія, головний маршал авіації Норман Аніл Кумар Браун обговорив з керівництвом акціонерного товариства «Мотор Січ» питання співпраці у військово-технічній сфері. За словами народного депутата України, почесного президента підприємства «Мотор Січ» В'ячеслава Богослаєва, на озброєнні індійських військово-повітряних сил перебуває близько 600 вертольотів Мі-17. Експертний варіант вертольота Мі-8, які на сьогодні потребують модернізації. Там везде стоят наши запорожские двигатели, но они старые конструкции. Сегодня мы представляем двигатели 5-го поколения. Этот двигатель позволяет сегодня летать в жару, летать на одном двигателе не 2,5 минуты, как принято во всем мире, когда летчик ищет место, где сесть за 2,5 минуты. А он летает сегодня на одном двигателе 1 час и неоднократно. Вот такие надежные, мощные двигатели мы сегодня создали. Потому что мы всю жизнь работаем над этим. И нам-то у нас все пріоритети по созданню турбовальних вертольотних двигателів. Керівництво «Мотор Січ» запропонувало індійській стороні переоснастити їх вертольоти новітніми двигунами 5-го покоління, які виробляє підприємство. Далі за планом візиту індійська військова делегація направилася до штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, де голова комітету начальників штабів Республіки Індія зустрівся з першим заступником командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Сергієм Єлісеєвим. Під час зустрічі гостям розповіли про реформування та розвиток Військово-морських сил Збройних сил України, участь вітчизняних кораблів у різноманітних навчаннях, активаціях та антитерористичних операціях. Після презентації сторони обговорили питання військово-технічного співробітництва. За словами Нормана Аніла Кумара Брауна, головною метою візиту індійської військової делегації є ознайомлення з українськими військово-морськими силами, а особливо морською авіацією та підняття рівня співробітництва між Україною та Індією. По завершенню зустрічі голова комітету начальників штабів та перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України обмінялися пам'ятними сувенірами.